Росія і Туреччина після періоду протистояння, викликаного інцидентом з російським літаком Су-24, який збили турецькі військово-повітряні сили, повертаються до партнерських відносин. Нова дружба між Володимиром Путіним та Реджепом Ердоганом не дивує. Хоча й були гучні заяви про ніж у спину від президента РФ, двох авторитарних правителів завжди тягнуло один до одного. У нас є дуже серйозний фактор взаємних відносин між Ердоганом та Путіним. Обидва лідера з певними авторитарними якби нахилом, плюс ситуацію з правами людини, проблеми всередині країни. Ну, тобто є речі, які їх зближують, і вони завжди мали добрі відносини. Москва й Анкара відновлюють насамперед економічне співробітництво. Вже зняті певні торгові обмеження, які Росія вводила проти Туреччини. Російські туристи повернулись на турецькі курорти. На думку експертів, Анкара перш за все зацікавлена в енергоносіях з Росії, зокрема в отриманні російського газу через газопровід по дну Чорного моря та будівництві росіянами атомної електростанції на території Туреччини. Важливим також є допуск турецьких компаній до російського ринку. В Росії російсько-турецьких відносинах більше економіки, більше торгівлі, більше інтересів фінансових, ніж будь-яких принципів, будь-яких зовнішньополітичних, скажімо, підходів, парадигм і так далі. У той самий час турецьке керівництво постійно заявляє про підтримку територіальної цілісності України та невизнання анексії Росією Криму. А ніколи Туреччина не визнає Крим, тому що вона розуміє, що це повністю якби припинить будь-які відносини з Україною. Однак при цьому Туреччина виступає проти антиросійських санкцій, які запровадили Європейський Союз і Сполучені Штати Америки через анексію Криму. Туреччина сильно постраждала від санкцій у минулому. Санкції проти наших сусідів і партнерів завдали серйозної шкоди нашій економіці. Ось чому, коли ми чуємо про санкції, ми не поспішаємо підтримувати їх. Ми вивчаємо, чи зможемо ми знайти інші способи вирішення проблем. Меркантильні інтереси лежать в основі турецької зовнішньої політики, впевнені експерти. А за заявами про підтримку територіальної цілісності України не слідують ніякі реальні дії. Всі, скажімо, там бурхливі великі заяви Туреччини, що вона підтримує, і вона підтримує кримських татар, що вона виступає на боці України у питаннях Криму. До них треба ставитись не більше, ніж до певної такої словесної вуалі, якою дуже славиться східна, в тому числі турецька політика. Але за цим не буде ніяких реальних дій. Тому на рівні реальної політики Туреччина не є союзником України і партнером у вирішенні кримського питання. Туреччина говорить те, що від неї хочуть почути в Києві, а робить те, що вигідно лише їй. Більше того, деякі російсько-турецькі проекти, як, наприклад, будівництво газогону «Турецький потік», є відверто антиукраїнськими, наголошують експерти. Туреччина не лише на рівні практичної політики не реалізує свої ж гасла про неприйняття окупації, анексії Криму. Але насправді вона працює проти інтересів України в дуже багатьох питаннях. І при цьому блокується з Російською Федерацією. І це є ознака, звичайно, недружньої політики. Просто розвивати взаємовигідні економічні відносини з Росією у Туреччини не вийде. Адже Росія ніколи не розглядає економіку винятково як питання доходів. Для неї це завжди політика. Анкара вже змушена йти росіянам на політичні поступки. Проте це буде лише поглиблювати міжнародну ізоляцію Туреччини. Як це відбувається із Росією?